Ще раз вітаю, з радістю готовий приєднатися до телеканалу «Апостроф» з підсумками 279-го дня спротиву України російським окупантам. Дуже цікаві події відбулися протягом цього дня. Зокрема, хотів би звернути увагу на те, що повітряні сили сьогодні заявили, що готові до нової масованої ракетної атаки. Це дуже потужна заява, яка свідчить про і підтримку збройними силами населення і створення умов для психологічної впевненості для того, щоб пережити нові атаки, і про справді підготовку розрахунків, підготовку протиповітряної оборони, яка постійно вишкіл наших зенітників постійно покращується, і не тільки тому, що вони отримують системи західного виробництва, а ще й тому, що досвід працює все більше на українську сторону. Більше того, повітряні сили заявили, що лише кілька тижнів буде потрібно українським воякам для того, щоб опанувати зенітно-ракетні системи «Петріот». Це потужні системи протиповітряної оборони, протиракетної оборони, які здатні збивати ракети на великих відстанях, на відстані 150 кілометрів. І сьогодні рішення щодо передачі таких систем, в принципі, знаходиться в Німеччині, тому що як Берлін не намагався розподілити відповідальність серед інших країн НАТО, Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, вже зазначив, що в НАТО фактично не проти цього, і це рішення безпосередньо німецького уряду. І наскільки воно є ймовірним, це буде віддзеркалення взагалі ставлення Європи до загрози російської і до війни. У цьому контексті, напевно, не зайвим буде навести заяву польського МЗС, яке позначило, що тільки суверенітет України може забезпечити мир у Європі, ніщо інше. Це дуже цікава, так само психологічна парадигма підтримки польського уряду. І фактично Польща була першою, яка підняла питання щодо передачі систем протиповітряної оборони «Петріот» не Польщі, а безпосередньо Україні. Той факт, що в Німеччині вважають, що системи «Петріот» мають бути, неважливо, де вони будуть знаходитися, щоб вони були зав'язані на систему протиповітряної, протиракетної оборони країн НАТО, незважаючи на цю заяву, є цілком можливим історія, коли ці системи отримують саме Збройні Сили України. І якщо це відбудеться, то це буде епохальний перелом такий у свідомості західних суспільств і, зокрема, європейського суспільства щодо підтримки України. А між іншим, міністр оборони України пан Резніков повідомив, що Збройні Сили вже отримали французькі реактивні системи залпового вогню. Здається, йдеться про модифікацію «Хаймарс», але французького вже походження під назвою LRU. Зовнішній вигляд їх нагадує М-270 або Марс. І здається, що саме такі системи вони дозволять бити ворога на відстані до 80 кілометрів. Між іншим, цікава інформація пов'язана з російською армією, що Росія вже відмовляється від батальйонних тактичних груп, тому що є недоліки в концепції застосування таких військових одиниць. Це так само цікаво в контексті того, що підготовка Росії до війни йшла фактично шляхом радянським. І війна довела на практиці, що радянські підходи більше не діють ані
радянські озброєння, ані радянські підходи у формуванні таких груп не можуть вже бути, не можуть використовуватися ефективно та результативно. Між іншим, в Росії все більше всі фронти тріщать по швах, можна так навіть сказати. Бо якщо Збройні сили Росії зараз мають величезний дефіцит боєприпасів, і йдеться про те, що Росія знову звертається до Ірану з проханням про допомогу, то в суспільстві відбуваються не менш важливі речі. Тому що, наприклад, з'явилася така заява пропагандистки Симонян про те, що в разі, якщо Росія програє, то навіть двірника московського судитимуть в Гаазі. Про що цей наратив, про що ця фраза? Це передусім намагання перевести цю війну в те, що відбувається тотальне знищення Росії і росіян, начебто, і начебто увесь західний світ зайнятий власне цим. І тому Симонян закликає фактично цими словами: «Вставай, страна огромна, вставай на смертний бой». Тобто в російське суспільство, в російському суспільстві формується думка, що не будуть росіяни мати можливість жити нормально, якщо буде зміна режиму Путіна. Ось така підміна понять, вона обумовлює фактично ситуацію, коли російська пропаганда знищує росіянина як людину, що здатна до критичного мислення. І тому слід, напевно, очікувати, що Росія таки буде продовжувати цю війну до моменту, коли абсолютно буде неможливо це робити. А тепер про це неможливо. Екс-головнокомандувач НАТО адмірал Джеймс Ставрідіс видав статтю, яку, здається, в якій він фактично переосмислює відмову західного світу від надання Україні винищувачів і підводить до того собі закриття українського неба, про яке українська влада, український народ прохає, благає з фактично березня цього року. І зараз генерал каже, що якщо на землі, адмірал, перепрошую, Ставрідіс, каже, що якщо на землі впевнено перемагають українські збройні сили, то в небі продовжують домінувати таки російські системи, і через те, що Росія має більш потужні військово-космічні сили, і через те, що Росія має величезну кількість ракет. І він пропонує закрити небо і пропонує, серед іншого, надати Україні літаки, тоді фактично можна буде вже на початку весни перейти до перемовин і практично вимусити Кремль сісти за стіл перемовин, але вже на умовах, які будуть запропоновані країною-переможцем, тобто Україною. Це дуже важливе питання. І це дуже важливий елемент перемоги – почати домінувати в небі. Серед іншого, важливо зазначити про те, що Росія починає відчувати технологічну деградацію, причому по всьому фронту. Якщо вчора ми казали про згортання розробок та виробництва, нагадаю, що це програма озброєнь та військової техніки, яку вклали вже за останні 10 років 20 трильйонів рублів, то сьогодні вже ситуація взагалі виглядає більш проблематичною для Росії.
Китай продемонстрував заміну двигунів на своїх винищувачах. Двигуни там були російського походження. Зараз це вітчизняні китайські двигуни, що свідчить, що Росія вже нічого не може там допомогти в цих двигунах і в цих винищувачах. А між іншим, Москва дуже просить Індію зараз продавати їй підсанкційні товари. Це свідчить про технологічне зростання технологічної слабкості Росії і про те, що все менше і менше вона буде мати можливість виробляти озброєння та військову техніку. Хоча ми знали з статистики, що протягом 9 місяців війни Росії таки вдавалося виробляти ракети, зокрема 5 типів ракет Росія ще виробляла, але мені здається, що вже з нового року все буде надзвичайно складно і будь-які нові виробництва для Росії будуть майже непідкорені. Ну і в цьому контексті не можна не згадати, що з 1 грудня в Росії заборонено взагалі розмови про війну, про так звану спеціальну військову операцію, про озброєння російської армії, про мобілізацію. Тобто будь-які воєнні розмови абсолютно стають неможливими. За це буде величезне покарання. Отже, ми бачимо, що Росія знаходиться в дуже зараз важкому стані, і це безумовно слід використовувати для того, щоб у подальшому тиснути і здійснювати деокупацію українських територій. В цьому контексті можна згадати певну інформацію про допомогу Україні, про військово-технічну допомогу. Ну, зокрема, Німеччина передасть Україні 14 одиниць спеціальних безпілотних авіаційних комплексів, які будуть використовуватися для транспортування поранених. Отже, бачимо, що Німеччина дуже серйозно змінила свої підходи і філософію до підтримки України. Більше того, саме сьогодні з'явилася така заява, що в Німеччині вважають знищення енергосистеми України злочином. Це досить цікаво, дуже потужна психологічна підтримка. І якщо ми сумуємо усі ці психологічні заяви, психологічні підтримки, то побачимо, що європейське суспільство в цілому стоїть на боці України. І це дуже важливо. Серед іншого, відбулася така очікувана заява прем'єра Великобританії Сунака про те, що він, що уряд Великої Британії продовжить допомогу Україні. І серед іншого будуть надані системи протиповітряної оборони. Так само і Сполучені Штати заявили про те, що готуються до того, щоб посилити українську енергосистему і всю допомогу для енергосистеми здійснити, щоб Україна могла швидше відновлюватися від ймовірних таких ударів Російської Федерації. Ну і наостанок хочу згадати, що дуже важливим стала інформація про затримання заступника міського голови Херсонщини Сальдо, який став зрадником і співпрацював з російським окупаційним режимом. Це дуже важливо для українського суспільства у контексті того, щоб зростала громадська думка і усвідомлення того, що будь-яка співпраця з ворогом, будь-яка зрада буде покарана і зрадники знайдуть свою справжню оцінку. От на цьому хочу і завершити, і побажати Україні і всім українцям миру і швидкої перемоги. На цьому завершую. Побачимося.